Відзавтра популярні ліки, які зазвичай ми звикли купувати в аптеці, відпускатимуть тільки за рецептом. Проте відтепер він не лише паперовий, а й електронний. З чим пов'язані такі зміни – далі. Українців, які звикли займатися самолікуванням, з 1 квітня чекає сюрприз. В аптечних мережах працівники можуть попросити вас пред'явити рецепт на ліки, які ви запланували придбати. З минулого року ми аналогічно почали виписувати електронні рецепти на антибіотики і на наркотичні середники. Наші лікарі всі вже вміють виписувати дані рецепти. Обов'язково має бути пацієнт задекларований в системі ЄСОС, електронній системі, і мати відповідний телефон. Тому що коли приходить пацієнт до лікаря, для нього формується електронний запис, створюється епізод, призначається відповідне лікування. На ваш телефон лікар відправляє 16-значний номер, з яким ви йдете в аптеку купувати ліки. Тому номер телефону, вказаний у декларації, має бути активним. Якщо ви чи ваші близькі не маєте мобільного телефону, лікар може виписати паперовий рецепт. На час війни в країні поки діятимуть два види рецептів. Термін дії одного рецепту складає 10 днів для наркотичних речовин та 30 днів для решти препаратів. Як повідомив Віктор Пахарчук, перелік медикаментів, що відпускаються за рецепт, не змінювали. Просто посилили контроль над відпуском медпрепаратів. Всі лікарські засоби, які є в національному переліку щодо надання медичної допомоги, вони є прописані в них рекомендації, що відпускається за рецептом лікаря. Ті всі препарати, в їх не змінилося, не збільшилося, вони як були, так і є, відпускаються за рецептом лікаря. До слова, ліки, які рекламують по радіо чи телевізору, безрецептурні. Лучани зізнаються, про нововведення чули. І самолікування, кажуть, часто дійсно закінчується госпіталізацією. За кордоном все по рецепту. Там навіть перекис лоню не можна взяти. Як ви думаєте, для чого це було зроблено ось тут? Самолікуванням люди займаються. Пішли антибіотики взяли, пішли всі протизапальні взяли, а в результаті кишечник теж не витримує. Була в Польщі, то там теж більшість препаратів по рецепту, бо люди наші займаються самолікуванням, от, через інтернет лікуються. То я вважаю, що це правильно. В аптеці працівниця зізнала, що перехід на е-рецепти – не проблема. Контролювати цей процес важливо, адже ліки – не цукерки. Безконтрольне вживання може й нашкодити. Від 14 років можна відпускати препарати, це за новими нормами. А дітям раніше 14 нічого не відпускається і з паспортом обов'язково. Також можу сказати, що, в принципі, якщо є люди, які не ходять, то можна взяти препарати типу з їхнім телефоном, номером телефону і все інше, тому що доступні ліки або, в принципі, які зараз будуть по електронним рецептам, вони йдуть з кодом погашення. Тобто цей код погашення приходить тільки на номер телефону особистий. Також механізм е-рецепту полягає у призначенні саме активної речовини, без прив'язки до бренду лікарського засобу. Важливим є й те, що військові адміністрації, підрозділи Сил оборони, а також залучені волонтерські та благодійні організації можуть закуповувати рецептурні ліки для потреб воєнного часу гуртово, безпосередньо у дистриб'юторів, і для цього не потрібен рецепт. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук, для новин на часі.